Ми знаємо, що більшість справ, які зараз сфокусовані від пана Ситника, вони політично мотивовані. Ми неодноразово наголошували на тому, що і я особисто, власне, під час розгляду доповіді пана Ситника в комітетах Верховної Ради, йому радив більше поважати закон, ніж чиюсь іншу думку. І бути йому насамперед не агентом, як його там звинувачували будь-яких спецслужб або чиїмось агентом, а бути агентом закону. А тут є дуже слабка ланка, тому що те, що зараз оголошено підозру пану Омеляну, свідчить про те, що, власне, він може бути залежним від прийняття рішення від чиєїсь іншої особи. В результаті діяльності пана Омеляна, за саме його професійну діяльність, йому підозру не оголошено. Нема конфлікту інтересів, немає корупційних схем, немає анічого, щоб свідчило, що він, виконуючи обов'язки міністра, перебуваючи на посаді міністра, діяв би в незаконний спосіб. Навпаки, результатами його діяльності є створення дорожнього фонду, абсолютно прозорого і такого, що наповнює бюджет формування ремонту доріг, робота наших портів, залучення інвестицій від General Electric більше мільярда. Це особиста заслуга пана Омеляна. Заведення лоукостів для українців – це свідчить про що? Що вони можуть користуватись зручними, дешевшими рейсами, ніж було раніше. Для українців це зручно. Незручно для кого? Для тих, хто втрачає на цьому багатомільярдні прибутки. І звісно, що ці люди не будуть залишатись осторонь і тому намагаються всілякий спосіб його дискредитувати. Мені дуже боляче, що також мої звернення щодо відвертої корупції під час реалізації п'ятої космічної програми, де держава зазнала збитків більше, ніж на мільярди просто державних коштів, не реалізовано «Циклон-4», не реалізовано проєкт «Либідь». І НАБУ не бачить там корупційних складових. Керівники, які поїхали з країни і зараз переховуються, до них немає жодних претензій. Я наполягаю на тому, що з 2014 року Народний фронт має послідовну чітку позицію захисту нашої держави, зміцнення позиції нашої держави.